У кабінеті, залитим сонячними променями, наймолодший за всю історію Димитрова мер 3,5 години проводив прийом громадян. Перший плюс у спілкуванні – він терплячий, ніколи не підвищує голос, вислуховує всі проблеми. І навіть коли рішення задачі для голови вже зрозуміле, дає висловитися людині. У мене в дитячій кімнаті чернеють обої, чернеють і воняють плесенью. Ви мене звиніть, це плюс на здоров'я, мінус, вірніше. Димитровчани сьогодні розповідали очільнику міста про свої проблеми. Інвалід першої групи з Азора Микола Олексеєнко живе один. Дружина померла 3 роки тому. Квартира запустіла. Грошей на життя не вистачає. Скажіть, ваш доход місячний скільки? Це приблизно 1200. На що цих грошей вистачає? Мало. Якщо так... Нету дней. Ну, если по-нормальному жить, то хватить їх всього-навсього дней на 20, больше нет. До мера Микола Васильєвич прийшов з проханням розібратися з каналізацією у квартирі та за можливості замінити сантехніку. І хоча за соціальними пільгами нова сантехніка інваліду першої групи не надається, мер пообіцяв знайти бюджетні кошти. Глянемо, що там, в якому стані, може не все, може десь частично. Це після 15-го декабря. У нас как бы, срок для исполнения есть там в течение одного до 30 дней одного месяца. То есть, ну, я думаю, что затягивать не будем, на этой неделе попросим, чтобы посмотрели. Чимало людей сьогодні прийшли з проханнями допомогти не сплачувати за опалення, якщо в квартирах немає батарей. Після телефонної консультації з директором Димитровтепломережі Руслан Валерійович розвів руками. Порушити закон не може ніхто. Якщо у квартири є власник, він має сплачувати за всі комунальні послуги. Під час невеликої паузи мер, за нашим проханням, оцінив сьогоднішній прийом. Як йшли з проблемними питаннями і до виборів, так і сьогодні, мабуть, тільки трохи. Кабинеты и стены поменялись, а вопросы не изменились. Столбы, канализация, вода, крыши, отопление. То есть, в принципе, круг вопросов тех же самых. Ціла делегація з вулиці Донської прийшла до мера з букетом скарг. Старі електричні опори можуть впасти, яка у двір, яка на дахи. А вулиця постійно, у більшій чи меншій мірі, залита каналізацією. І ця каналізація тече з 9-ти поверхів, сюди повністю вона б'ється. Як нам далі жити, ми навіть не знаємо. Це проблема не одного дня. Это, да, они занимаются, они приедут сделать, на следующий день опять течет. И так оно буквально каждую неделю. І в цьому мер не відмовив. Проблема міського масштабу. Розв'язати її так просто не вдається. Треба детально розібратися. Обіцяв допомогти. Усього ж сьогодні на прийом до Руслана Трибушкіна записалося 20 осіб. І це при тому, що на посаді він лише 4-й день.